Доброго дня! Сьогодні з вами Князева Ольга. Рішила зняти відеообзор на першу мою куколку, тільки з зірки інтер'єрна текстильна кукла. Ну, як я говорила, то як назваю. У мене вона така перша вийшла, вона менша за другу, звісно. Вона в мене 26 сантиметрів. Така в неї юбочка-пачка з сатіном. Дуже пишненька, така гарненька. В неї в ручках у нас є такий інтересний олененок. Ігрушка. Такий. Похоже чимось мені на жирафу. Розцветку. Вона у нас шапочки кіцюня такого кольору, такими длинними косичками. Ну і теж ручка розгинається, згинається, щоб легше було тримати ігрушку. В неї каштанові волосся, 15 сантиметрів. Я її робила на замовлення для маленької дівчинки. Дівчинку звати Мілаша, Міланка. Така куколка, у неї такі волоси, вона їх розчісувати. Теж у нас йде, вона в такому комбезіку в мене вдягнута. Такі ласішки, сердечка, тобто. Взуття я робила для неї сама, такі полосапожки, такі красиві ботиночки, дуже гарно блистять, відблискують, такі. Вона теж саменька у нас сидить, бачите? Хорошо сидить, гарно, сама. І так і вона сама стоїть гарно. Бачите, і вона сама стоїть. У неї волосся можна так наперед виложувати. Ну і як вже заважаєте. Шапочка в неї не знімається, а одяжка теж не знімається в неї. В неї нічого не знімається, крім іграшки. Такого олененка. Цікавого олененок. Похоже на жирафу. Таку шапочку, інтересно, зв'язала я сама. Такі. Цвіти такі красиві. Ніжний, розовий такий. Така, ой. Звалила її. Мені це трошки неудобно одною рукою її тримати. Чекайте. Опа. От так стоїть. От такий цвіточок, типу як піон на її. Цвіток піон. Такий гарний. Оце я вирішила вам так зняти такий. Якщо вам сподобалося така куколка. Ставте клас. Пишіть коментарі. Буду рада, що якщо ви підписуєтесь на мій канал. Може, подальше буду знімати майстер-класи. А поки не знімаю. Поки виложую тільки обзори своїх робіт, які я роблю своїми руками. Робота якісна. Як мені відповідають мої замовники. Що дуже все акуратно, красиво зроблено. Я їм дуже дякую за їхні замовлення, за їхні ідеї, які я стараюсь виконати. Що вони мені довіряють. Дякую вам. І до побачення. До наступних обзорів.